У домі печалі попрощалися з 29-річним захисником Тарасом Куцем. Страшна війна обірвала життя нашого героя-захисника, воїна-земляка Куц Тараса Михайловича. Коли почалося повномасштабне вторгнення російського агресора, не маючи військового досвіду, у вересні 2023 року прийняв рішення піти боронити свій народ, свою Україну. Уламок ворожого снаряду обірвав життя Тараса 24 березня 2024 року. Після панахиди процесія з тілом бійця пішла до Миколинецького кладовища. Матері Тараса Куця вручили державний прапор і грамоту пошани та скорботи від головнокомандувача Збройних сил України. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Благословенна ти між нами, і благословенні Христом. Куда? Попрощатися з Тарасом Куцем прийшов його родич Михайло Новосад. Він досить був виховано грамотною людиною, толерантною, поважав старших, от старався допомогти. Тарас Куць народився в Тернополі, закінчив школу номер 9. Після цього вступив на навчання у Київський політехнічний інститут. Його тітка Ольга Рибакова розповідає, у Києві вони з Тарасом були сусідами. Для мене це дуже велика втрата, тому що він до мене завжди приходив. Тьоті Оля, які у вас плани, що ви робите? Він для мене та як друга дитина. Його покликали, він зразу пішов. Хоча він, як я знаю, ніколи не казав, що він такий патріот. Може, в душі він дійсно був патріотом, то точно. Мати Тараса Мирослава Куць каже, про життя у війську син не розповідав. Нічого він нам не говорив. Він не казав, де я є, що. Аби мені не казати, аби я не переживала. 18 березня він приїхав в Київ, казав, на 4, мамо, мене відпустять, а відпустили, на 2. Подзвонили йому вертатися. Я приїхала до нього в Київ, була з дитиною ніч, і цілий день, один день, і на вечір його провела. І потім чекала дзвінка. Дзвінків нема, нема вже і час, а дзвінка нема. Він був один син мене. Не одружений? Ні. Не одружений. Ні. Я вже не буду ні мамою, ні бабцею. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.